Острозькому районі знайшли тіло зниклого рівнянина. Вже встановлено, що чоловіка вбили через автомобіль. 65-річний Григорій Іванов зник ще у квітні місяці. Неодноразово транслювався його розшук у нашій програмі. Чоловік поїхав у село Біла Криниця, що у Рівненському районі, на роботу. Там мав об'єкт, адже займався бурлінням свердловин. У телефонній розмові дружина Григорія розповіла, що ще вранці до її чоловіка почали телефонувати нібито нові замовники. І йому стали дзвонити. Все-таки видзвонили, назначали зустріч, і він каже племяннику, дзвонять то батько, то син, і так туди не хочу їхати, та каже, Бугрин, подивіться свердловину. Пізно ввечері вже подзвонили. І дядя Гріша вдома, 7:30. Ні, кажу, він зараз повинен буде йти, передзвонить, а ні, я зараз подзвоню. Я дзвоню, ніхто не відповідає. І все, і на цю пору. Додому рівнянин більше не повернувся. Рідні написали заяву у міліцію. Зник і його автомобіль Kia Sorento. Майже 5 місяців правоохоронці працювали над встановленням місця знаходження Григорія Іванова. І знайшли. Вбитим у лісі поблизу села Країв Острозького району. Відомо, що людину позбавили життя двоє молодиків – 20 та 22 років. Позвонили даному нашому потерпілому, запросили його, щоб він подивився на одне обійстя в Острозькому районі з метою, з тією метою, щоб зробити там свердловину для води. Коли вони приїхали на місце, то вони були, їм було нанесено тілесні пошкодження, і після чого я, даний громадянин був, скажімо, вивезений в лісовий масив. Вбивали рівнянина зловмисники з особливою жорстокістю, кажуть у міліції. Добряче побили, вдягнули на голову пакет, все тіло обмотали скотчем, після чого непритомного кинули у лісі, закидали гіллям та важкими колодами, практично не давши жодного шансу вижити. А все, як виявилось, через автомобіль. Вони заволоділи даним автомобілем, здійснили його часткову розборку, попродавали, скажімо, ті запчастини, які на даний час відсутні. От, і також з їхніх свідчень попередніх вказано, що ми бачимо, що вони мотивом це були гроші. Особи злочинців вже встановлені, обоє вихідці з Дніпропетровщини. Саме там одного підозрюваного у злочині і затримали. Інший перебуває у Республіці Білорусь. Його вже знайшли і мають екстрадувати на Україну. Рівненські правоохоронці кажуть, що зловмисники шкодують про скоєне. Втім, покарання їм не уникнути. За жорстоке вбивство та викрадення транспортного засобу їм може загрожувати довічне позбавлення волі. Тим часом рідні загиблого готуються до поховання. Рештки тіла вбитого їм ще не віддали, поки вони перебувають на експертизі у Львові.